Розібрали ми осушувач повітря Maxton MX12. Зараз вам покажемо по його складових частинах, по його зборці, по якості елементів всередині. Можете побачити, що це все складові частини. Це, наприклад, частина, яка закривала всередині сам вентилятор. Так воно кріпиться. Пластик, до речі, як зовні корпусу, так і внутрішніх частин. Дуже хороший пластик, такий товстий, плотний і дійсно якість хороша. Це у нас йдуть бокові частини. Одна, друга частина. Це йде, закриває рішоточка задній радіатор. Сам фільтр, ну він, в принципі, знімається і так. Ви можете побачити, яка кількість шурупів є. Дуже все надійно було скріплено. Корпус такий, ну, відчуваючи, що він... Конструкція досить плотно тримається. Так. І зверніть увагу на передню панель. Наскільки вона є товста і навіть має ребра жорсткості. Тобто пластик хороший. Дуже хороший. Все гарно. Верхня кришка також. Багато защолок, на яких сидить сам корпус, помимо того, що він прикручений, і ще сидить одна до одної деталь. Верхня решітка, яка закриває, також пластик дуже плотний, і ну, це дуже велика перевага. Це в нас відповідає за панель сенсорну і дисплей. Там іде всередині LED-підсвіточка, ми можемо побачити лампочки, і відповідно плати відповідають за кнопочки. Це все під'єднується окремим шнуром до електроніки. Так, тепер по внутрішній частині. Зразу ми бачимо вентилятор раликового типу. Зауважимо також, що такий тип вентилятора використовується в пилососах і вони є набагато продуктивніші в порівнянні з проточними вентиляторами, наприклад, от як в сусідньому осушувачі повітря. Тобто, використовуючи, споживаючи однакову потужність, вентилятори раликового типу будуть набагато більше давати повітря потік. Для прикладу, ми тільки що показували, це модель Балу на 12 літрів також, але у нього пропускна можливість 60 кубів. Якраз це роль відіграє вентилятор, який є в Maxton MX12. Яка в цьому продуктивність на годину? 100-130 кубів на годину. І для порівняння побутові йдуть 12-літрові, інші 50-60 кубів. Тобто два рази більше? До 100 максимум. Так, два рази більше продуктивність по пропускній можливості. Це грає роль при об'ємі приміщення. Тому це характеристика, на яку варто також звертати увагу. На передній частині корпусу також ми бачимо серце осушувача, це компресор. Компресор йде в нас на подушках антивібраційних. До речі, цей осушувач працює дуже тихо. Сам компресор такий монотон. Трошки відео нам перервали, якраз клієнт дзвонив. До речі, цікавився Maxton-ом. І так, ми продовжимо далі. По компресору ми зупинилися на тому, що компресор видає дуже низький рівень шуму. Він працює монотонно тихо, звук не дратує. Є в деяких дзвінки продовжуються, але ми далі записуємо відео і розказуємо вам про переваги даного пристрою. Стосовно компресора, якщо порівнювати з іншими осушувачами повітря, то є компресори, які видають звук такий диринчання. Тобто з ним можна знаходитись в кімнаті, звичайно, але є пристрої такої продуктивності 12 літрів, видають шум компресора сам більший. І це є перевага саме Maxton, що він працює тихо. Ми запускали на відео, ви могли відчути там на відео, що він дійсно працює тихенько, сам пристрій, і ми говоримо, і нас також добре чути. Але вживу, звичайно, ви можете відчути, що пристрій, якщо буде стояти в кімнаті, там, припустимо, невеликий, і ви будете знаходитись на метр від нього, він взагалі ніяк не буде вас відволікати. Стосовно комплектуючих, тут ми можемо побачити реле до компресора. Бачимо, що всі провода під'єднані дуже гарно і вони в таких хомутах резинових йдуть. Вони скріплені пластиками хомутами окремо в одну кубку. Наприклад, що стосується радіатору, ми можемо подивитись на самі радіатори і побачити, що мідні трубки дуже хорошої якості і хорошої товщини. Це також перевага в тому, що пристрій більш надійний в користуванні.
А стосовно самого радіатора, звичайно, він має покриття Bluefin проти антикорозії і не буде запаху, не буде цвілі. Ми розуміємо, що тут водичка у нас накопичується, але з часом, звичайно, ніяких проблем не буде. Фільтр закриває сам радіатор, там попадає пил, і ви його просто чистите, миєте. Якщо навіть пил пропускається, то він осідає все одно в водичці, і потім в бачку ви побачите і можете помити сам бак і відповідно вилити воду. Також зауважимо з цієї сторони, що у нас є кілька датчиків, про які ми ще не розказали. Значить, тут є магнітний датчик заповненості баку. Він працює, коли магніт відходить, поплавок піднімається з магнітом, і датчик сам це сприймає, реагує якраз на це. Оце поплавочок з таким магнітиком, він сюди фіксується, він, ну, по стандарту він тут вбудований, ми просто зняли, щоб вам показати. І от сам поплавочок, він тут фіксатор впирається і піднімається відповідно, так, передає дані на датчик. І моментально спрацьовує і виключає, і показує індикацію на панелі червоним, що баку або нема, він коли не бачить магніт, або коли заповнений, він показує, що водичка. Також з цієї сторони ще в нас є ось такий маленький прилад, він відповідає за іонізацію. Дріт від плати підходить до самого цього прилада. І другий дріт підходить всередину. Ось так він виглядає. Тут два таких електрода. І вони насичують повітря іонами. Так, вони іонізують. Так, тепер ми підійшли вже, можна сказати, до електроніки. До блоку з електронікою. Зверху є плата. Була закрита ось таким коробом, закручено все надійно, то електроніка вся захищена. Хотілося б відмітити зразу по датчику вологості. От окремий датчик, він під'єднується також до плати окремо. Фіксується він в такий, можна, жолобок пластиковий. І закривається це от таким чином. Тобто він захищений. Він, виходить, повністю оточений пластиком. Це, до речі, досить важливий момент, так як в нас були моделі інших брендів осушувачів, які просто отак от прикріплялися до радіатора, відповідно від радіатора вони отримували дуже багато тої води, вологи, і вони швидко псувалися. Вони просто ржавіли, так, і потім вже відповідно... А тут він, датчик сам захищений. І є, в принципі, легка заміна, навіть якщо щось, то завжди можна цей датчик, не проблема. Без так перепаювання він... можна просто його... Він отак фіксується і затискається. Бачимо, що на платі у нас є динамік, це видає звуковий сигнал при налаштуванні. Якщо у вас дратує звук, ви можете ставити нічний режим, і тоді панель керування буде повністю безшумна. Це під'єднується, у нас іде іонізація, іде, під'єднується сам бачок заповнення, це якраз про те, що ми говорили. Індикатор. Датчик заповнення. Так, це у нас іде під'єднання іонізації повітря. Також тут все дуже гарно скріплено. Конденсатор, також є реле. Включення-виключення самого апарату. І пластикова зверху штука, яка закриває два радіатори, відповідно також блок електроніки, захищає від водички. Всередині хочеться відмітити, що є такий жолобок. Ми також, ну, ви можете побачити на каналі, що багато розбирали осушувачів. Не у всіх є такі ребра всередині. Вони допомагають тому, що конденсат, коли скапує з радіатора в сам жолоб, водичка не ходить по всьому тому, вона не затримується. І це перевага в тому, що коли ви будете його на коліщатках так перевозити, водичка буде витікати звідси в бачок. І якщо ви, наприклад, бак вийняли, коли водичку вилили, жолобок допоможе тримати воду, вона не буде у вас викапувати вниз, поки баку нема. Це також є перевага, тому що в деяких осушувачах, коли бак дістаєш, водичка ще може потім текти від трошки вібрації, коли ви порухаєте осушувач. От, в принципі, тут цієї проблеми немає. Це фіксатор, який бак, пластик, також це корпус, який закриває компресор. І, виходить, це основа вся пластикова, на якій тримається сам пристрій. Низ дуже плотний пластик, також він має знизу такі ребра, якщо ви побачите на камери. Тобто, та, не просто він шматок пластику такий прямий, але він ще такий надійно дуже скріплений. Ну це все поки що по цьому апарату.
загалом відмітимо, що він складений досить добротно, і люди, які його розробляли, справді думали про кінцевого споживача. Ще забули відмітити, що тут є такий дуже-дуже товстий, напевно, поролоновий такий термокембрик. І саме він забезпечує високу ефективність, тому що поки холодне, поки холод переходить по цій трубці, він не втрачається, сам холод. Він повністю переходить на радіатор. І, до речі, багато виробників економлять саме на цих таких трубочках. Тому що вони їх використовують меншої товщини або меншої взагалі довжини, не так закривають, як тут закрито. Дякуємо за огляд. Звертайтеся, якщо у вас будуть ще якісь питання, будемо раді вам відповісти.